Новини «Світ» в ефірі. У студії Леся Красун. Росія б'є по Сирії з моря. З турботою про людей у Читі викопали могили для ще живих ветеранів. Нахімічили. Нобелівськими лауреатами з хімії стали дослідники ДНК. Росія завдала перших ударів по Сирії з моря. Кораблі, які базуються у Каспійському морі, випустили 26 ракет по позиціях бойовиків Ісламської держави. Усі цілі знищили. Цивільне населення не постраждало. Так відзвітували у Міністерстві оборони Росії. Подробиці – далі. Чотири кораблі Каспійської флотилії бомбили Сирію крилатими ракетами, звітує перед Володимиром Путіним міністр оборони Сергій Шойгу. Російські військові цього тижня знайшли багато нових об'єктів Ісламської держави, тож тепер частіше завдають ударів з повітря, а тепер ще й з моря. Утім, без взаємної підтримки ані Росії, ані країни Заходу із терористами в Сирії не впораються, каже Шойгу. Зокрема, співпрацю готові почати зі США. Ми вчора зібрали воєнних аташе і пропонували їм дати нам цілі для того, щоб ми могли більш ефективно, ще більш ефективно працювати по підрозділенням і лагерям ІГІЛ. Сьогодні чекаємо відповіді. За словами Путіна, президент Франції Франсуа Оланд для боротьби проти ісламської держави пропонував об'єднати війська Асада і сирійської опозиції. Російський президент цю пропозицію назвав цікавою, але каже, поки навіть не знає, де розташовані війська опозиції та хто ними керує. Прем'єр-міністр Туреччини каже, із більш як півсотні авіаударів упродовж тижня по терористах з ісламської держави Росія завдала лише два, решту – по територіях підконтрольних опозиції. Крім цього, турецький уряд не йтиме на поступки у питаннях, які стосуються безпеки її кордонів. Упродовж тижня російські літаки двічі порушували турецький повітряний простір. Якщо вони збираються боротися з ісламською державою, давайте робити це разом. Ми не хочемо напруження у відносинах із Росією. Ми готові до переговорів, але Росія має бути обережною, коли йдеться про наші кордони і наші інтереси в Сирії. Попросити Росію завдати авіаударів по терористах найближчими днями може й Ірак. Про це сказав глава оборонного комітету парламенту України. Громадянська війна в Іраку, як і сирійська, почалась у 2011-му. Саме в цій країні ісламісти створили угруповання «Ісламська держава». Арсен Цимбалюк, новини на Першому. НАТО збільшить чисельність сил швидкого реагування до 40 тисяч військових. Таке рішення завтра мають ухвалити міністри оборони країн-членів Альянсу. Ці підрозділи покликані оперативно боротися із раптовими викликами безпеці блоку. Загрозою у НАТО вважають дії Росії на сході України, а тепер ще й у Сирії. Сили складатимуться із наземних, повітряних та морських з'єднань і зможуть працювати будь-де, в тому числі за межами НАТО, якщо так вирішить Рада Альянсу. До Брюсселя почали з'їжджатися міністри оборони країн-членів НАТО. Там працює мій колега Андрій Городиський. Андрію, вітаю. Що сьогодні відбувається у штаб-квартирі Альянсу? Вітаю, Леся, вітаю, колеги. Справді, сьогодні в НАТО, в штаб-квартирі НАТО, такі, що називається, бекграунд-зустрічі, брифінги. Офіційні особи НАТО пояснюють, навіщо завтра зберуться міністри, що обговорюватимуть, які взагалі основні теми на порядку денному Альянсу. І головна з них, справді, Сирія, ситуація в Сирії і активізація військової операції російських збройних сил у цій країні. Дуже багато говорять, найбільше, власне, говорять про те, про цей інцидент з російським літаком, який залетів в турецьке небо. Це тут розцінюють як порушення повітряного кордону всього Альянсу, всього НАТО. І тому дуже багато уваги цьому приділяють. В НАТО в штаб-квартирі не вірять, що російський літак зробив це випадково. Кажуть, про це свідчить траєкторія польоту і те, що російські пілоти не відповідали на команди наземних служб Туреччини. Хоча раніше і російські ЗМІ, і інші ЗМІ казали про те, що одразу після того, як надійшла команда від диспетчерів до пілотів, пілоти залишили повітряний простір Туреччини. Водночас, попри це загострення, в НАТО кажуть, що тримають контакт з Росією з приводу ситуації в Сирії. Напередодні буквально зустрічалися представники Росії Сполучених Штатів в Іраку і координували дії. І це, власне, головна вимога чи побажання до Росії – координувати зусилля з зусиллями інших країн, які борються з ісламською державою. А що говорять про Україну?
говорять про Україну, говорять попри те, що це не основна тема зустрічі, але в тому контексті, що ситуація в Україні складає загрозу східним кордонам НАТО, помічають тут у штаб-квартирі в НАТО, що є певна розрядка ситуації, помічають це перемир'я, але все одно дуже пильно стежать за тим, що відбувається, і продовжують програми співпраці з Україною, але якихось конкретних заяв чи конкретних якихось подальших кроків тут, принаймні, поки не оголошують. Подивимося, що буде завтра, можливо, на міністерській нараді будуть якісь такі заяви, але поки, принаймні, ніяких конкретних нових заходів не оголошено. Ми поспілкувалися з представником Сполучених Штатів в НАТО, от що він сказав, давайте послухаємо. НАТО може робити кілька речей одночасно, тому попри нові події навколо Сирії, ми і надалі приділятимемо увагу ситуації в Україні. Ми стежимо за виконанням мінських домовленостей і вітаємо перемир'я, яке ми спостерігаємо на сході України. Воно все ще не ідеальне, але це краще, ніж було до 1 вересня. Найбільша проблема нині – відсутність доступу місії ОБСЄ до східних регіонів. Ніхто не може перевірити, чи справді відводиться зброя. Те ж саме стосується виборів. Зараз питання, як вони пройдуть. Чи голосування відбудеться в один день на території всієї України, чи буде окреме голосування в окремих областях, яке ніхто не зможе порахувати. Тому зараз дуже важливий нагляд міжнародних спостерігачів. Загалом, справді, все найважливіше відбудеться завтра. З самого ранку, тут, от прямо тут, Єнс Столтенберг буде зустрічати міністрів оборони з 7-ї, по-моєму, чи з 8-ї ранку. Ми будемо тут від самого ранку працювати, тому вже завтра чекайте на новини з Брюсселю. Лесю. Дякую. Це був Андрій Городицький із Брюсселя. У російському місті Чита викопали могили для ще живих ветеранів Великої вітчизняної війни. 30 ям з'явилося на місці стежки, що пролягала вздовж цвинтаря. Наглядач кладовища пояснив, там буде ціла алея для ветеранів. До того ж, за його словами, копати зараз простіше, бо взимку земля промерзне. Росіяни не вперше шокують своєю дивною турботою про ветеранів. Так, 2 роки тому в Мурманську захисники батьківщини отримали подарункові сертифікати із знижками на поховання. Південна та Північна Кароліни оговтуються від повені. За попередніми підрахунками, загинули 16 людей, ще кілька у списку зниклих безвісти. Місцева поліція інспектує затоплені регіони за допомогою безпілотників. З висоти пташиного лету добре видно переповнені річки, затоплені міста та зруйновані будинки. Руйнування в США приніс ураган Хоакін. Він обрушився на штат у минулі вихідні. Шамани з Перу влаштували магічний обряд, щоб відвернути Ель-Ніньо. Це явище, яке викликає погодні аномалії. Через нього в одних країнах стоїть спека, а інші замерзають. Учені кажуть, що цього року Ель-Ніньо буде особливо руйнівним. Однак шамани сподіваються домовитися з природою. Подробиці далі в сюжеті. Шамани зібралися на березі річок Рімак і Ліма. У них відповідальна місія – врятувати Перу від негативних наслідків Ель-Ніньо – температурної аномалії, яка може стати причиною посухи чи повені. Щоб відвернути біду, шамани заходилися виконувати ритуальні танці, бити в барабани і вигукувати заклинання. Ми переймаємося за Перу через цей потужний феномен, який, ймовірно, матиме найгірші наслідки за всю історію. Шкода, що не всі люди розуміють, який він може мати ефект. У руках шамани несуть невелику статуетку Ісуса. Під час ритуалу її опускають у воду і сипають пелюстками квітів. Ель-Ніньо у перекладі з іспанської означає «маленький хлопчик». Зазвичай явище припадає на Різдво, тому перуанські рибалки охрестили його Ісусом. Разом зі своїми знаннями я приніс із джунглів цілющий напій і рослини тропічних лісів. Ці рослини добре допомагають людям. Ель-Ніньо виникає раз на кілька років, триває десь 6 місяців. Тривалий час науковці вважали, що впливає він лише на цей регіон. А ось нещодавно з'ясували, ця температурна аномалія впливає і на світовий клімат. Олександра Чернишук, новини на Першому. Нобелівськими лауреатами з хімії стали британець Томас Ліндоль і американці Пол Модріч та Азіз Санкар. Їх відзначили за дослідження механізмів відновлення ДНК. Хімія – друга після фізики дисципліна, яку Альфред Нобель згадав у своєму заповіті. За всю історію премії її вручали 106 разів. Найбільше нагород – 49 в американців. Перед Другою світовою війною лауреатами стали німецькі хіміки. Однак Адольф Гітлер заборонив їм отримувати нагороду, бо кількома роками раніше премію миру дали німецькому письменнику, який виступав проти нацизму.
Таким був цей день у світі, а от чим здивує нас Україна, знає Інна Москвина. Інна, про що будеш розповідати ти? Розкажу, чому Надія Савченко сьогодні на суді вдягла мішок на голову і чому свідок був у перуці та в сонцезахисних окулярах. Більше про цю новину та інше, звісно, буде за кілька хвилин. Залишайтеся з нами. Новини «Світ на першому». Побачимося завтра у цей же час.